наші буденні, сірі дні іноді трапляються такі несподівані, яскраво-кольорові зустрічі, що запам'ятовуються назавжди. Легендарні автомобілі, як і легендарні люди, назавжди залишаються у пам'яті вдячних нащадків. Вони як віхи, за якими людство відміряє свої досягнення і встановлює нові орієнтири. А от тут, от на этом буквально, когда-то росла большая пальма. Ну, климат ей наш не пришелся, и пальма, в общем-то, склеила листья. Потом у нас был некий Витя, он был главным инженером. Вот в память о нем, он просто ушел, остались вот эти туи. Вот туи. Не знаю, что с ними будет потом, но они тоже достаточно трогательны, и даже с ними расставаться, в общем-то, трудновато. Осеннее солнце и за облаками. Вы больше не вспомните то, что здесь было, и пыльной травы не коснетесь руками. Уходят в последнюю осень поэты, и их не вернуть заколочены ставни. Остались дожди и замерзшее лето, осталась любовь и ожившие камни. А на сьогодні це все. З вами був Вільям Шевчук. До зустрічі у наступному рейсі «Строкато Цепеліна». Does anybody know what we are looking for? Another hero, another mindless crime behind the curtain. Take it anymore.